під гусеницями цих артилерійських установок рветься земля, а з їхнього дула вилітають снаряди, здатні знищити ворожу ціль за кілька десятків кілометрів. Зараз по позиціях російських окупантів буде працювати артустановка «Краб». Польські краби 2008 року виготовлення вперше пройшли бойове хрещення на російсько-українській війні і проявили себе як дуже ефективна зброя. Краб здійснює до 5 пострілів за хвилину. Активно-реактивні снаряди не дають можливості росіянам сховатись. Влучні та маневрені польським самохідним установкам достатньо 30 секунд, аби перейти у бойовий режим. Це залежить від пучків, які від зарядів, які, ну, на яку дальність потрібно, це вже рахують командири. Краби стріляють звичайними снарядами на відстань до 30 кілометрів, активно-реактивними – до 40. Боєкомплект містить 4 десятки снарядів. Щоправда, наші хлопці проявляють запасливість. Бували випадки, що не тільки повністю БК, ще й на підлогу клали, щоб лишній раз не їздити, тому що дуже інтенсивний бій був. А цей електронний жук допомагає аеророзвідникам вистежити позиції російського війська. Його підіймають у небо перед кожним пострілом із САУ. Вогонь коригують у режимі реального часу. Розгорнули Starlink, зробили стрім, щоб наші артилерісти бачили, куди вони влучають. І показуємо їм картинку з дрону. Снаряди закладають у лоток і далі все працює в автоматичному режимі. За 10 секунд гармата здатна здійснити 3 постріли. На полі бою краби забезпечують перевагу як в артилерійських дуелях, так і під час прикриття піхоти. Вони обладнані системами цифрового радіозв'язку, приладами нічного бачення та кондиціонерами для зручності екіпажу машин. Сьогодні на фронті проти російських окупантів працює понад 150 цих самохідних артилерійських систем 155-го калібру. І кожен постріл із крабів ще на крок наближає нашу перемогу. Михайло Менелюк, Юрій Стоянський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.